Було дуже багато запитань щодо цієї сумки, тому наразі будемо її трансформувати. Подушка. Зимовий чохол із застіпкою. Сама вона виглядає отаким от чином. Вона може бути і літньою, і зимовою. Зручна кишеня, де ми ховаємо льончика, смаколики і багато іншого. Максимально стильно виглядає у образі леді і маленьке цуценятко. Тобто я з собою додаткову сумку дівочу не беру і використовую оцю кишеню. Домашня, тепленька.